Тут ми відрізняємося від інших країн своєю хореографією у цілому. Бо як танцює білоруспольку, так ніде у світі не танцюють. Бо часто професійні хореографи мене питають, чому тобі танцюють спочатку в один бок, а потім танцюють у другий бок. Це неможливо професійно зробити. Так не буває в природі. Я кажу, шановні мої, підійдіть на з'їздити на весілля у вёску, на любую зустрічу святочну. Ось ці побутові, як наші білоруські жінки танцюють. І вони в такому темпі, імклівому, танцюють вправо, а потім чомусь у такому темпі, не спиняючись, танцюють вліво.